Українські воїни за добу ліквідували понад півсотні російських загарбників. Окрім того, Сили оборони України знищили у боях 2 ворожих танки, 5 бойових броньованих машин та 4 артилерійські системи. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на 2 квітня, маємо такі. Українські воїни ліквідували більше як 174 560 російських окупантів. Ворог втратив 3618 танків і 6986 бойових броньованих машин. Більше не вражатимуть цілі 2687 артилерійських систем загарбника. На 527 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 279 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 306 літаків та 291 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 5537 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2249 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 296 одиниць. Дані уточнюються.